будується навіть не одна, не дві, а вже третя лінія оборони. Російська Федерація хоче залишитися надовго. Іде інфільтрація, іде вивіз нашого населення з окупованих територій на територію Російської Федерації. Перше питання, вони були дуже здивовані, а чому у вас немає колхозу? Активно використовують мобілізаційні ресурси. Це резервісти, так називаємий БАРС, 200-220 тисяч рублів російських. Більше отримують підрозділи це приватних військових компаній. Втрата Російської Федерації крейсера «Москва» – це був шок для військового керівництва, да взагалі для керівництва Російської Федерації. Доставали тіла. Друге, знімали всю апаратуру, яка там засекречена. Ну і третє, проводили зачистку цього крейсера. Використано вже близько 60% запасів, а по деяким видам навіть і більше – 70%. Путін не відмовляється від своїх планів. Ця війна буде затягуватися. Вадиме, доброго дня. Дякую, що приділили час Радіо Свобода і Крим Реалії. Ми, як кримська редакція, найбільше опікуємося і переживаємо, звісно, за південь України, за Миколаївську і Херсонську область. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на тимчасово окупованих територіях Херсонської області? Що відомо розвідці? По-перше, дуже вдячний за запрошення. Добрий день. Головне управління розвідки Міністерства оборони, мало того, що воно постійно відслідковувало всі питання, які були пов'язані з Кримом, з окупованою територією, а під час вже розширення збройної агресії, це наше основне завдання, визначити положення, плани, наміри, дій на територіях. На сьогоднішній день активних бойових дій, на відміну від сходу України, на півдні немає, але, тим не менш, ми бачимо перегрупування військ, яке здійснюється в Херсонській області, захопленій території Запорізької області. Ми бачимо ті посилення, які відбуваються саме за рахунок переміщення військ з території Кримського півострова, а це йде транзитом з Російської Федерації. І відповідно ми бачимо, наскільки потужна Російська Федерація зараз розгортає угруповання військ на окупованих територіях півдня України. Тому що це, по суті, угруповання, об'єднане угруповання, яке включає сухопутний компонент, повітряний компонент і морський компонент, так як Чорноморський флот, він зараз контролює і Азовське море, і ту частину Чорного моря, яка біля Криму, біля тих районів, які захопив ворог. Створюється система управління, створена система логістичного забезпечення, і все відновлено через залізницю, через повітряний шлях, в тому числі активно використовуються захоплені порти, активно використовуються аеродроми безпосередньо в Мелітополі. Це для базування авіації, для доставки вантажів. Таким чином противник закріплюється. І за нашими даними, якщо на першому етапі це було просто закріплення біля стратегічних об'єктів, ті ж самі дамба, та ж саме гідроелектростанція в Новій Каховці, інші об'єкти, то на сьогоднішній день ми бачимо, що з початку травня окупаційні війська почали укріплювати свою оборону. Будуються відповідні інженерні спорудження, будуються навіть не одна, не дві, а вже третя лінія оборони. І це говорить про те, що окупація цих територій, а можна говорити про перспективу, що Російська Федерація хоче залишитися надовго. Саме ці от військові такі аспекти, військові індикатори, вони вказують на наміри Російської Федерації загарбати і утримувати ці території. Вадиме, скажіть, будь ласка, відомо, які саме підрозділи стягуються через Крим на південь України? Які це підрозділи і які це з'єднання російської армії? В основному це Південний військовий округ і, до речі, воєнна розвідка завжди фіксувала, що під час стратегічних навчань та будь-яких навчань, які проводилися в Південному військовому окрузі, особливо весною 2021 року, вони відпрацювали питання і захоплення південних районів. По-перше, це 49-58 армія. По-друге, це окремі підрозділи патрульно-тактичні групи з 8-ї армії, які зайшли безпосередньо 20-ї дивізії, які зайшли на територію Кримського півострова і потім були заведені вже на територію України. Це в повному складі 7-та десантно-штурмова дивізія, яка відпрацювала
і питання зосередження на Кримському півострові, і після цього була заведена на територію України. Це підрозділ 810-ї бригади морської піхоти, яка на першому етапі війни повинна була проводити десантну операцію разом з підрозділами морської піхоти Балтійського флоту Російської Федерації. Але коли успіху вже Росія не мала, вона була вимушена завести підрозділи морської піхоти, як прості піхотні підрозділи, на територію Херсонської і Запорізької області. До речі, 810-та бригада безпосередньо брала участь в бойових діях в Маріуполі. Вадиме, скажіть, будь ласка, чи мінують російські військові мости, греблі з метою їх підриву у випадку, якщо вони будуть змушені відступати, і це може завадити нашому контрнаступу? Однозначно будують ешелоновану систему оборони. Вона якраз і передбачає не тільки інженерне обладнання, це окопи, ліндажі, довготривалі такі об'єкти, які створюються на ключових місцях, ключових точках, ті ж самі перехрестя доріг, це пануючі висоти. Але ми бачимо і мінування. Мінування доріг, мінування об'єктів, мінування мостів. Яка мета цих дій? Перше, це не допустити, зайняти оборону, її обладнати. І друге, не допустити проведення нами контрнаступальних дій, а вони будуть неодмінно проведені для того, щоб повернути захоплені території. Стосовно відходу, ми спостерігали тактику такого застосування під Броварами, коли вони відступали і повністю мінували дороги, взривали мости для того, щоб ми не могли їх переслідувати і відповідно оточити і знищити. Те ж саме ми зараз бачимо на півдні нашої держави. Виглядає так, що війна затягується, на який період незрозуміло. Наприклад, деякі розвідки британська писала, що війна, можливо, до кінця року буде. Чи є якісь підтвердження взагалі по строкам ведення цієї війни, і що Росія дійсно буде намагатися затягнути цю війну до кінця року? Намагаючись знов взимку торгувати, шантажувати з приводу газу Захід. Оцінка воєнної розвідки дуже проста. По-перше, Російській Федерації не вдалося реалізувати план дій, який був розроблений на початок війни. Два тижні, які відводилися, максимум два тижні відводилися на окупацію України, вони цю задачу не виконали. Було проведено планування, якщо ми говоримо початок війни, це день Т, було проведено планування Д плюс 30. Знову ж задача не була виконана, тоді тільки вони досягли успіху на півдні України. Це Херсонська область, це частина Запорізька. Потім було Д плюс 60, потім Д плюс 90. І на сьогоднішній день 90 днів пройшло. Ми чітко знаємо, що вже є план на наступні 30 днів. На 30 днів. Задача щодо оточення нашого угруповання на сході України і вихід на кордони Луганської і Донецької областей теж не виконано. Але стратегічна мета, вона поставлена, цілі Російської Федерації, вони не змінилися. І ми бачимо, що Путін не відмовляється від своїх планів. Ця війна буде затягуватися. Наскільки буде активна фаза затягнута, чи це буде вересень місяць, чи це буде жовтень, чи це буде до кінця року. Від цього все залежить, перше, від нашого супротиву, від стану наших сил оборони, від тої допомоги, яку нам надають. Але дуже багато різних дат, які зараз будуть приводити. 11 вересня у них єдиний день голосування в Російській Федерації. До цього часу прив'язують можливість проведення референдуму або інших заходів на окупованих територіях. 7 жовтня – день народження Путіна. Йому 70 років, і всі будуть говорити про те, що військові хочуть зробити йому подарунок до цієї дати. До кінця року, тому що це зима, це буде холодно, і ми підемо, як кажуть, на переговорний процес, тому що це буде зима. Знову ж таки, ми розуміємо, ми знаємо ті плани і наміри, які має ворог. Ми чітко усвідомлюємо ті загрози, які постають. Ми прогнозуємо можливий характер дій, а відповідно і нашу відповідь, і проведення як оборонних, в тому числі, і контрнаступальних дій для того, щоб повернути наші території. Але повернути вже повністю всі території.
Вадиме, а скажіть, будь ласка, чи відомо щось про гуманітарно-соціальну ситуацію на Херсонщині? Вчителі, фермери, сільське господарство. Вчора Денисова сказала, що там буде друга Буча і Ірпінь, що там насилля, табори, де людей допитують, утримують і збираються відправляти воювати з Україною. Цією інформацією теж розвідка володіє? В основному я просто вам дам інформацію ту, яку ми аналізуємо зараз, і яка визначає розвиток взагалі ситуації на окупованих територіях. По-перше, вони почали встановлювати так звані окупаційні адміністрації. Зробили ревізію стосовно соціально-економічного стану, соціальних об'єктів, ревізію економічних об'єктів для того, щоб, як каже Російська Федерація, як стверджує Москва, зробити поступову інтеграцію окупованих територій. Це перше, що зробили. Високопосадовці з адміністрації президента Російської Федерації вже відвідали ці райони і визначили, які будуть подальші дії. Наступне питання – це була заведена Росгвардія, яка здійснює на сьогоднішній день і фільтраційні заходи, яка здійснює контроль ситуації на окупованих територіях. І відповідно ФСБ, які забезпечують контррозвідувальний режим. Іде активний пошук всіх проукраїнських, патріотів, українців, які можуть завадити реалізації планів Російської Федерації на окупованих територіях. Іде інфільтрація, іде вивіз нашого населення з окупованих територій на територію Російської Федерації. Причому дуже велика увага приділяється такій категорії, як діти, і підлітки, молодь. Чому? Тому що ми розуміємо, молодь – це можливість влаштування їхніх навчальних закладів, в тому числі військові вищі навчальні заклади. І це той контингент, який потім Російська Федерація буде використовувати. Ну і відповідно населення, це молоде населення, яке можна відправити в будь-який регіон Російської Федерації для того, щоб відновити або поповнити ті гепи, або ті прогалини саме в населенні, які є в дальніх районах Російської Федерації. Сибір, Далекий Схід. І реально ми бачимо цю картину. Що стосується інших аспектів, зразу ж тільки зайшли окупаційні війська, окупаційна влада, були поставлені ультиматуми нашим фермерам, нашим промисловцям, тому що все, що буде вироблятися на території Херсонської, Запорізької області, воно все буде забиратися на території Росії. Крім того, однозначно великий подив окупантів викликало таке питання, як розподіл землі, як паювання землі, як видача землі населенню. Перше питання, вони були дуже здивовані, а чому у вас немає колгоспів? Це забрати, знову вернути в колгоспи, і все, що буде збиратися урожай, 30% залишається вам, 70% йде на Росію. Ось це повернення часів колективізації, часів Радянського Союзу, коли так було влаштовано на цих територіях. Через те ми говоримо однозначно, що окупаційна влада, окупація цих територій, вона буде вести до, перше, їх виснаження, і друге, повну експлуатацію в інтересах Кремля. Вадиме, ви згадали людей, які там співпрацюють або призначені окупаційними силами росіянами, да? От був в Енергодарі, підірвали цього Андрія Шевчика, який призначений був, да? Очільником цього міста. А такі сценарії на Херсонщині теж можливі? Чи розвідка не володіє цією інформацією, це окрема якби дії якихось, скажімо так, партизанських підрозділів чи як? На жаль, колаборанти вони були і вони будуть. Ми маємо досвід і по сходу України, Луганська, Донецька область. Ми бачимо такі чіткі докази, саме, можна сказати, зраді нашої держави і на півдні України. Я не скажу, що це масово, але такі випадки є. Багато хто хоче скористатися для того, щоб поліпшити свої посади, для того, щоб нажитися, іншими словами. А якщо говорити взагалі про відношення наших патріотів, нашого населення до таких дій, то воно, мабуть, і буде проявлятися в супротиві, буде проявлятися в знищенні оцих ворогів. Тому що наскільки ми привикли до того, що ми вільні, демократичні люди,
Ми будуємо свою державу. Ми маємо незалежність, яку отримали після розпаду Радянського Союзу. І будь-які дії, які знову ж таки спрямовані, щоб покласти на нас ярмо або нав'язувати свої підходи до нашого життя, це не сприймається. І історично воно сталося так. Чисто я декілька днів назад читав такий аналітичний матеріал, який говорить про те, що Росія намагається купувати і поработити нас більше 100 років. І це реально те, що є новітній історії. Вадиме, ви вже згадали 810-ту бригаду морських піхотинців Чорноморського флоту Російської Федерації, яких кинули як просту піхоту, да, під Маріуполь, на сході вони багато воюють. Але було повідомлення нашого ЗСУ про те, що був штаб командування знищений. Да? А чи можна дізнатися подробиці, де саме і хто саме був знищений? По-перше, 810-та бригада, вона мала декілька батальйонних груп, які діяли і на тому числі на Маріупольському напрямку, а відповідно та група, кожен підрозділ має і командні пости, і має відповідно пункти управління, один з них був дійсно знищений. Які наслідки? Наслідки воно, як правило, показує трошечки з часом, тому що зразу ж йде маскування, зразу йде дезінформація про те, хто виведений з ладу, але те, що бригада понесла втрати, ми чітко знаємо. Ми знаємо про те, що вони намагаються зараз поповнити свої ряди за рахунок формування і бойового злагодження ще одної батальйонно-тактичної групи. Активно почали задіювати це, при тому не тільки в південному і західному військових округах, а в інших, тому числі в центральному військовому окрузі, східному військовому окрузі. Активно використовують мобілізаційні ресурси. Це резервісти, так називаємий БАРС, який був створений зовсім недавно, це 3 роки, як почалось його формування. І це мобілізаційні ресурси, які залучаються через воєнкомати. Процедура дуже проста. Оголошується набір, насамперед бажаючих, вони їх називають найманці. Людина прибуває в військомат, отримує припис, отримує спеціальність, заключає або підписує контракт із Збройними силами Російської Федерації. Притому терміни контракту вони дещо змінилися, тепер військовозобов'язаний може підписати контракт, починаючи від 2 місяців і більше. І після цього направляється або в складі підрозділу, або в складі якогось зведеного підрозділу, який формується, як правило, ми вже бачимо, формується на навчальних центрах Ростовська область, Воронежська область, в Криму. Там проходить бойове злагодження, і цей підрозділ відправляється на фронт. Факти, вони зафіксовані, це ми реально бачимо, знаємо. Наскільки бойовий потенціал цього підрозділу, наскільки там моральний дух сильний, але люди йдуть, реально військовозобов'язані йдуть, заключають контракти, особливо в тих депресивних районах, де Російська Федерація, де немає чіткої фіксованої хорошої зарплати, де немає робочих місць і де спонукають всі умови життя, спонукають людей йти і А відомо, яка зараз оця грошова винагорода за участь у військових діях на території України? Яка це сума? По-різному є встановлені, як кажуть, коти, розміри, але ця сума може бути граничною 200-220 тисяч рублів російських. Більше отримують підрозділи це приватних військових компаній, там заробітна плата може доходити і до 300 тисяч їхніх рублів російських за місяць. Це доволі таки значна заробітна плата, яку може отримати військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації. Але виходить, це така собі прихована мобілізація? Так, це не оголошена мобілізація, тому що війни з Україною нема. Війну ніхто не оголошував, була оголошена спеціальна воєнна операція, яка проводиться на території України. І взагалі перший місяць, якщо проаналізувати телебачення і мас-медіа Російської Федерації, то мова йшла тільки про бойові дії на території Луганської та Донецької областей. Тобто там картинка на телеекрані, вона зовсім відрізнялася від реальності, яка була насправді. Там не було ні Києва, там не було ні Одеси, там не було центральних районів, ні Чернігова, ні Сум. Тільки десь після 3 тижнів, навіть більше, місяць, коли пройшов, з'явилася інформація про те, що
те, що дійсно є якісь бойові дії біля Києва, і там працює артилерія. Відповідно, якщо немає війни, немає оголошеного стану, воєнного стану, то мобілізація не проводиться, незважаючи, не закрита, не відкрита. Таких заяв не було, і через те Російська Федерація пішла по іншому шляху. Саме за рахунок використання мов резервів, які були створені раніше, і за рахунок таких от прихованих дій, які в будь-якому випадку офіційними особами не пов'язуються з мобілізацією, а пов'язуються з добровольним бажанням брати участь в операції. З огляду на те, на втрати Російської Федерації в особовому складі і в корабельному складі, катери, кораблі втратила Російська Федерація, чи міняють і чи планують міняти тактику ведення бойових дій саме на морі в акваторіях Азовського і Чорного морів? Втрата Російської Федерації крейсера «Москва» – це був не просто суттєвий удар, це був шок для військового керівництва, а взагалі для керівництва Російської Федерації. Крейсер «Москва» – це флагман, це носій ракетного озброєння, це один із носіїв ядерного озброєння, якщо була б необхідність такого застосування. І це корабель, який забезпечував протиповітряну оборону морського угруповання Чорноморського флоту. Через те він і якраз діяв в північно-західній частині Чорного моря для того, щоб забезпечити саме протиповітряну оборону у випадку проведення десантної операції. Вони стали обережними, але що вони забезпечують? Корабельне угруповання, на жаль, на сьогоднішній день забезпечує повний контроль Азовського моря, і це зрозуміло, в тому числі з Керченською протокою. І вони зараз блокують наші порти на Чорному морі. Мета дуже одна – це нанесення нам збитків в економічному плані для того, щоб не допустити функціонування портів як економічних зон, не допустити руху товарів як на територію України, так і з території наших портів. І підтримання готовності до застосування тих самих великих десантних кораблів, інших кораблів у випадку проведення морської десантної операції. Але ж, знову ж таки скажу, наші дії заставили їх обмежити діяльність Чорноморського флоту на сьогоднішньому етапі. Тобто вони вже на таку близьку відстань, де їх нептуни можуть наші дістати протикорабельні, да? Вони вже на таку відстань не підходять. Так, це, якщо і робиться, то це малими або катерами або розвідувальними кораблями, але потужні зараз і фрегати, і інші потужні бойові кораблі на близьку відстань до нашого узбережжя зараз не підходять. Вадиме, а що відомо? Була інформація одразу після затоплення крейсеру, що він знаходиться в наших територіальних водах, і там буде якась дослідницька операція з підняття його, або принаймні дослідження тих документів, які там могли лишитися і так далі. По-перше, він затонув, коли його буксували вже на Кримський півострів, коли його намагалися доставити в Севастополь. Це не є територіальними водами України, але там, згідно конвенції, все, що знищено, це вже наше. Це по-перше. А по-друге, вони теж провели рятувальну операцію, і ця операція тривала мінімум 2 тижні, де були залучені від 5 до 7 кораблів. В основному це були рятувальні кораблі, це були катери, це були буксири, які здійснювали, по-перше, доставали тіла, друге, знімали всю апаратуру, яка там засекречена, яка таємна апаратура, ну і третє, проводили зачистку цього крейсера, доставали те, що там залишилося і що не повинно попасти в руки третьої країни. Що відомо взагалі про те, що відбувається в оточенні Путіна, і чи можна очікувати, що плани Росії на війну можуть змінитися? З самого початку, і якщо ми проаналізуємо всі ті виступи, які були Путіна перед війною, він нікому не довіряє і нікого не чує. У нього є свої плани, які стосуються відновлення Російської імперії, і він це заявив на весь світ. Були намагання переконати його, і при цьому переконати не тільки іноземних лідерів, це були, і точно знаємо, що це були
спроби переконати насамперед політичного бомонду, представників економічного блоку Російської Федерації, олігархів, але їм це не вдалося. Він прийняв рішення розпочати війну, і він її розпочав. Наскільки зміниться його позиція, сказати дуже складно, тому що ми бачимо, що війну, яку він хоче вести, вона буде довготривалою. Йому не вдалося за перші два тижні захопити повністю Україну. І це людина, яка, по суті, не хоче здавати свої позиції. А якщо проаналізувати, мабуть, він має намір керувати Росією до кінця своїх днів. Той же самий цар. І якщо раніше мова йшла, і навіть там в західних колах аналітичних, що якогось там преємника, якусь людину заточні, яка його може замінити, то навіть західні аналітики зараз про це не говорять. Тому що сенсу йому здавати свою посаду або проводити якісь тим паче демократичні вибори, їх просто нема. Будемо мати надію, що, да, що все-таки здоровий глузд його в оточенні, він переможе і його час його правління буде скорочений. А чи правда, от пишуть багатьох засобах масової інформації, що він ледь не особисто керує певними військовими діями, операціями і особисто буквально бере участь у всіх ось нарадах і віддає він напряму накази? Це все можливо, тому що при такому авторитарному режимі, при такій повному контролі всієї ситуації, яка відбувається в країні, а це воно так і є, то можливо десь окремі аспекти це безпосередньо контролюються Путіним особисто. Але чітка вертикаль влади, яка створена, і ми ж бачимо по плануванню операції, ми бачимо по виконанню тих наказів, які надходять з Москви, система працює, вона авторитарна, і вона поки що вертикаль ця побудована на президента. Вадима, скажіть, будь ласка, що відомо от взагалі, якщо можна так сказати, про запаси ракет в Росії? Все ж таки менше стали використовувати високоточні. Да, наші військові повідомляють про те, що прилітають і збивають старі радянські запаси ракетні. Що про це відомо? Три місяці йде війна. Три місяці ворог наносить удари по нашим ключовим об'єктам, по стратегічним об'єктам, об'єктам критичної інфраструктури, по військам. Відповідно, це розхід боєприпасів. Якщо на першому етапі, перший місяць, вони хаотично обстрілювали всі об'єкти, при цьому не рахували, скільки необхідно для цього високоточної зброї, тих самих же крилатих ракет морського, повітряного базування, тих же самих балістичних ракет «Іскандер», то ситуація після двох місяців війни, вона змінилася. По-перше, вичерпується запас. За нашими даними, якщо говорити про високоточну зброю, то використано вже близько 60% запасів. А по деяким видам навіть і більше, 70%. Є відповідні нормативні вимоги по тому порогу рівню, який необхідно тримати війська. І по деяким, по тим же самим «Іскандерам» цей пороговий рівень вже майже настав. Це спричинило необхідність поповнення боєприпасів. Російська Федерація – це не є Радянський Союз, коли була налагоджена чітка взаємодія, економічна кооперація, і вони не мають таких потужностей для швидкого виробництва високоточної зброї. Тим паче економічні санкції, політичні санкції, які накладені на Російську Федерацію, вони не дозволяють зараз активно, широкомасштабно використовувати комплектуючі іноземного виробництва. Вони пішли зовсім іншим шляхом. Почали знімати зі зберігання ті ракети, які були виготовлені ще за часів Радянського Союзу. Якщо це балістична ракета, це точка У, це старий вид озброєння, знову ж таки, часів Радянського Союзу, тому що Російська Федерація зняла в 2018 році останній комплекс точка У було зняти з озброєння, і всі ракетні бригади Російської Федерації тоді перейшли на «Іскандер». Крім того, якщо ми говоримо зараз про крилату ракету Х-22, це стара радянська ракета, вона рідкопаливна, не твердопаливна, як наші сучасні зараз крилаті ракети. Це потребує відповідної підготовки, це підготовка, це заправка, це менша дальність ураження, це не така точність.
Ну і відповідно це старе озброєння, яке може і не спрацьовувати. Крім того, да, дійсно є проблеми у них в наведенні ракет, саме за рахунок технічної частини. Є проблеми те, що ракети або інше озброєння і боєприпаси, вони зберігалися на складах, на арсеналах більше 30 років, відповідно це теж впливає на точність, взагалі на стан цього боєприпасу. І це ми все бачимо. Бачимо, коли ракети не долітають, а просто падають в голе поле. Бачимо, коли ті ж самі смерчі, урагани, точка, коли воно прилітає, але не взривається. А це теж тепер проблема, тому що мінування, боєприпаси, які не розірвалися, або які розірвалися, але десь якісь залишилися частини, це потім буде велика проблема по розмінуванню. Ну, повернуся до того, що дефіцит у них є. Активних бойових дій тепер вони так не ведуть з використанням саме високоточного озброєння. Вони змінили тактику застосування такого озброєння. Якщо раніше по об'єктам там застосовувалися 2-4 ракети, то зараз чітко вибирається об'єкт, ціль, це від 8 до 12 ракет різного формату, або балістичні, або крилаті ракети наземного, морського або морського повітряного базування для того, щоб гарантовано уразити цю ціль. Тобто ми бачимо зміни і ми розуміємо, що ресурс саме по високоточному озброєнню, високоточним боєприпасам в Російській Федерації, ну, на граничному такому рівні. Цей план евакуації військових з Азовсталі, це був єдино можливий сценарій? 2,5 місяці захисники Маріуполя стійко тримали оборону. І при тому це було самих перших днів війни. Загалом біля Маріуполя було зосереджено російське груповання в різні періоди від 10 до 12 тисяч військовослужбовців. Це перший корпус, це регулярні батальйони тактичної групи Збройних сил Російської Федерації, це артилерія, це авіація. А тим паче, коли вони почали застосовувати дальню бомбардувальну авіацію, ті ж самі Ту-22М3, які скидували бомби, починаючи пів тонни, півтори тонни, три тонни, це просто було знищення. Знищення захисників і знищення міста. На різних етапах ми проводили необхідні операції, які були спрямовані на поставку боєприпасів, до поставку амуніції, озброєння і, відповідно, вивезення поранених з поля бою. Але поступово що відбулося? Насамперед, Російська Федерація повністю заблокувала Азовське море. Ну, необхідно розуміти, що Керченська протока вона і тоді могла заблокувати. Вони змогли повністю взяти під контроль сухопутну ділянку, всю ділянку від території Російської Федерації в напрямку Криму. Вони посилили, значно посилили протиповітряну оборону, що не дозволяло нам це здійснювати повітряним шляхом. Таким чином, ні повітряний, ні морський, ні сухопутний шлях евакуації або повернення, захоплення Маріуполя, він був на той час відрізаний. Можливо, розглядалися різні варіанти, ну, найбільш далі, можливо, після того, як було виконане завдання саме захисників Маріуполя, зробити евакуацію таким шляхом. Насамперед, зберегти життя наших захисників, наших поранених, цивільних осіб, які там залишилися. І ще раз повторюю, тому що вони своє завдання виконали. Вони утримували те угруповання, яке не могло здійснювати наступальні дії з півдня і оточити наше угруповання військ на сході України. Це дуже велика задача, і вони реально герої за те, що встояли і змогли виконати ті поставлені задачі, які вони мали. Вадима, все ж таки такий розвиток подій, що Росія відмовиться від тих умов, на які на початку домовлялися, да, про обмін полоненими. Тепер виглядає так, що не факт, що вони повернуть українських військових, і що це буде обмін. Такі сценарії теж розглядався, або це було все ж таки для нас зараз несподіванкою, що вони можуть ще використати такий сценарій? Переговорний процес, він йшов не один день, він продовжується. Через те ми маємо надію, що буде все
влаштовано і наші захисники повернуться додому. Дякуємо вам, дякуємо за приділений час, за розмову і дякуємо вам за вашу роботу в ці важкі часи. Дякую.